Добрий день, в ефірі програма «СМС». Супер музичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. П'ятниця та ще й перші вихідні літа. Тож ми традиційно вам розповідаємо про те, як можна цікаво провести свій вікенд. Зокрема, цієї неділі, 4 червня, у Львівській філармонії відбудеться дуже цікавий концерт «Квітучий жасмин» у межах міжнародного фестивалю музичного мистецтва «Віртуози». Більше розкажуть організатори, учасники цього концерту. Вони з'являться одразу після відеороботи. Дочекайтеся. Прошу вітати у нашій студії Сергій Бурко, народний артист України, диригент, засновник та художній керівник академічного камерного оркестру «Віртуози Львова». Також Дмитро Логвін, заслужений діяч мистецтв України, диригент, керівник камерного оркестру «Пори року». Добрий день. Доброго дня. Нагадуємо, в прямому ефірі 298-7191 телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови, адже гості прийшли не з порожніми руками, принесли для вас дуже цінні презенти, тож впродовж ефіру розіграємо. Найперше, вітаю вас із стартом «Віртуозів», а точніше розпалом цього фестивалю і, власне, всі в очікуванні вашого спільного проєкту. Поділіться, будь ласка. Ну, дякуємо за привітання. Нам завжди приємно бути саме на програмі «СМС». Ми знаємо, що після такої програми завжди є успіх на концертах, але не будемо, будьмо собі вірними, сподіваємося, що справді так буде цього разу. І дійсно кульмінаційні
періоди фестивалю. І мені здається, що одні з кульмінацій це буде ця програма, яку запропонував наш давній партнер, друг оркестру «Віртуози Львова» Дмитро Логвін. Власне, його ідея, його концепція саме таку програму представити у Львові твори, з якої прозвучать вперше. От, власне, друга назва – це є «Вечір прем'єр», так? Так, тому що усі три основних твори, які будуть виконуватися в цьому концерті, будуть вперше звучати у Львові. Розкажіть, будь ласка, що саме обрали, як збудували програму? Я вже відповідав сьогодні в інтерв'ю на це питання. Кожен раз процес створення програми – це така річ, яка приходить момент, коли ти очікуєш його. Це не треба так сидіти з калькулятором і щось там планувати по минутам, по хвилинам. Коли Сергій Іванович запропонував мені знову мати концерт з чудовим оркестром, який я дуже полюбляю, «Віртуози Львова», перше, що мені прийшло на ум, це зіграти твір латвійського композитора сучасного Георгія Пелецеса, який зветься «Квітучий жасмин». А потім вже таким ланцюжком комбінація йшла музики, які хотів би зіграти разом. Так стався квартет Грига, який в оркестровій версії ще не звучав у Львові. Так появилася думка зіграти абсолютно чудову, розкішну і дуже-дуже рідко виконуючу у нас в державі Україні серенаду для струнних австрійського композитора Роберта Фукса, який був ще вчителем Малера, який написав дуже-дуже багато творів і 5 серенад для струнних. От одну з них ми будемо грати в концерті. Ну і вже бонусом пішла пісня Сольвія Гріга. Є у нас перший телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Алло, добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи планується ваш захід у Стрию? Дякуємо. Вже запрошення з Трия запитують, чи приїдете з концертом. Сергій Іванович, це ваш оркестр. Приїжджайте. Приїдемо, але чи невідомо з цієї програми. Я думаю, що легше до цю програму приїхати нашим шанувальникам до Львова. До філармонії. Ну, в всякому разі, ми маємо запрошення для двох. Ну і традиційно будуть питання від наших гостей. Отож перше, пане Дмитро. А, ви хочете зразу запитань? Так. Я навіть записав собі спеціально, щоб не помилитися. Готувалися, як не до ефіру. Чому концерт має назву «Квітучий жасмин»? Три варіанти відповіді. І три варіанти відповіді. Тому що саме зараз пора цвітіння жасміну, тому що є такий твір, і тому що просто красива назва. Флористам в поміч. 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваш варіант. Чому саме можливо, так? Четвертий з'явиться ще цікавіший варіант. Теж можемо його прийняти за найкреативнішу відповідь, теж подарувати супер квитки. Ну, от, власне, хочу повернутися до теми побудови. Квітки сказали... та квіти, так? До речі, ми шукаємо жасмин. Ми шукаємо. Він ще, до речі, у Львові не розцвів. Можливо, десь... Ну, травень, це саме є пора цвітіння. Травень, червень. Ну, чудово, вже до неділі. Підказки вже пішли до ефіру, хто уважний, телефонуйте, будь ласка. Власне, хочу повернутися до самої побудови програми. Ви сказали, що воно вибудовується само собою, але з іншої сторони, за плечима чималий досвід. І самі розумієте, що інколи ті чи інші форми є між собою непоєднуваними. Інколи після перенавантаження так першого відділу другий просто не сприймається. От, власне, в цьому запитання все одно, як ви будовуєте програму, за якими концепціями ви саме підказали мені відповідь, тому що для артиста, любого артиста, дуже важливим є почуття таке внутрішнє, коли треба піти зі сцени. От якщо ти хочеш зіграти все, що вмієш, все, що в тебе є, це теж так дуже складне для публіки. Тому програма повинна так будуватися, щоб наші улюблені глядачі, які приходять на концерт, після концерту ще хотіли щось послухати. А не так, що так класно, коли вже не закінчиться. Да? От такого не повинно момент бути. Не тому як коли я щось планую, я думаю не тільки о себе, не тільки о музикантах, а в першу чергу, як це буде восприйматися нашою публіці. Якщо воно, я розумію, що буде класно, тоді я кажу собі, все досить. На цьому треба зупинитися. Тобто да. Дозований підхід. Як Сергій Іванович вважає? Абсолютно, я погоджуюся. Публіка повинна йти ще з почуттям чогось до кінця, так би мовити, неотриманого. Точно. То з бажання прийти на наступний концерт? Ну, є вже бажання, тому що є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Добрий день. Добре, як вас звати? Мене звати Марія. Слухаємо. Хочу відповісти на те питання. Будь ласка. Мені здається, що то
від того, що називається пісня. Яка пісня? Цвіточок жасмин. Супер. А можете наспівати цю пісню? Я не можу наспівати, я просто угадала. Ні, точно не угадали, бо я таку пісню не знаю. Так, відповідь не є правильною. Залишається два варіанти. І нагадую, телефон 298-7191. Ну, а ми дивимося відеофрагмент. Власне, недаремно показали ми цей фрагмент, тому що це і є такий синтез діяльності двох оркестрів, власне, коли почали її реалізовувати і які міста вже побачили. Це був 12-й рік, мені здається. Так, якщо 12-й, не помиляємося. Це був проєкт, коли ми об'єднали два наших оркестра – віртуози Львова та Пори року. Один оркестр, мали репетиції спочатку у Дніпрі, потім у Львові.
І потім мали два концерти у Львовській філармонії, а потім в Київській філармонії. Ще не мали концерту в Дніпрі. І саме зараз ми маємо обговорення з мером Дніпра, щоб зробити цей проєкт в нашому місті, у Дніпрі. Ну, це яскрава музика, чудова музика, написана Родіоном Щедріним. Перший виконали його два оркестри. Він так і написав для двох об'єднаних колективів. Це був камерний оркестр «Віртуози Москви» та Національний камерний оркестр Грузії. Коли я був ще дитиною, ця платівка була у мене вдома. Я був закоханий, мабуть, з 5 років там вже щось там диригував вдома під цю музику. І коли ми це зробили у Львові, у Дніпрі, це велике щастя було для мене, і велика радість музицирування двох різних, але дуже однакових оркестрів. В такому разі його підходити до ювілею, ще 3 роки до десятки, так? Такого потужного ювілею. Зараз вже є 7, так? Що напрацьовано і що дало нові паростки? Тому що, розумію, кожен наступний проект він породжує інший. Сергій Іванович. Ну, я з ностальгією в цей фрагмент прослухав і побачив знайомі обличчя музикантів Дніпропетровська, тому що я мав честь двічі там бути з різними програмами. Дніпропетровську безпосередньо з оркестром «Пори року» імені Гарія Логвіна, батька Дмитра, який заснував цей оркестр і успішно зараз провадить вже як муніципальний оркестр, я так розумію, в статусі Дмитро. І з двома я вважаю такими неординарними програмами. Перше, це були хіти оркестру «Віртуози Львова», якщо я не помиляюся. Так, це програма у нас. Улюблена була програма для глядачів наших. Прекрасний був зал, зал театру переповнений, тому що на «Пори року» завжди є аншлаг, і своя аудиторія вже роками, так би мовити, сформована. Ну, а другий проєкт був також неординарний, властиво, відбір цього проєкту зробив сам Дмитро, це «Три Моцарти». І що цікаво, що пісні Ксавера Моцарта, львівського Моцарта, ця тема зараз дуже популярна, у нас співала солістка Дніпропетровської опери, спеціально вивчила. Потім вона вже була в нас на фестивалі «Музика в Старому Львові», успішно виконувала також ці пісні в соборі Святого Юрія. І фактично отакими вкрапленнями ця співпраця має свої вже певні традиції. І мені дуже приємно, що є ідея, щоб ми дійсно продовжили двома оркестрами. Тому що, я ще раз повторюся, якась така маленька ностальгія відбулася в нас, коли ми подивилися ці сюжети, здавалось би, це було... На репетиції зовсім з іншими емоціями будете, я зрозуміла. Я скажу так, без жартів, що коли ми це робили у 2012 році, це був найкращий приклад того, як колективи з різних частин нашої країни, ми називали цей проєкт «Схід і Захід разом», працюють як одне ціле, коли нема ніяких распрів, коли більша часть оркестру розмовляла російською мовою, часть української мови, коли я вів репетицію там російською з українською мовою одразу. Всі грали, всі подорожували друг з другом, сьогодні мають стосунки, інтересуються, як у кого справа. Не було ніяких проблем. Тобто цілісний організм, абсолютно, по суті. Абсолютно. І це був найкращий приклад того, що коли йдеться правильна робота, коли стоять правильні завдання, ніяких проблем, распрів бути не може. Ну, у всякому разі бачимо, що мистецтво об'єднує країну, схід і захід. Є в нас телефонний дзвінок, слухаємо вас. Добрий день. Алло, добрий день. Добрий. Слухаємо вас. Я щиро вітаю таких гарних, талановитих людей. Дякую. А також хочу побажати їм міцного здоров'я і гарних успіхів в їхній роботі. Дякую. І якщо можна, повторіть, будь ласка, запитання. І варіанти, які залишилися. Я ще раз закористуюся своєю прогалочкою. Чому цей концерт, який буде 4 червня у філармонії Львова, має назву «Квітучий жасмин»? Перше, тому що саме зараз пора цвітіння жасмину, тому що є такий твір, який буде виконуватися в концерті, і, або тому, що це просто красива назва. Дякую. Ваша відповідь? Я думаю, напевно, перший варіант. Третій варіант? Третій чи перший? Перший. А, перший? Ні.
На жаль, ні. А тепер, хто був пильний і запам'ятав, яка відповідь залишилась? 298-7191, телефон нашої студії. Ну, а я, власне, хочу ще повернутися до такої важливої події в вашому житті, бо не було нагоди у Львові привітати вас з ювілеєм. Дякую. Найперше, і поговорити про ваші 25 років за пультом, так, диригентським пультом. І про той момент, коли ви вперше вийшли на сцену. Я розумію, що ваша біографія така, що оминути музику у вас просто не було ніяких шансів, коли мама балерина, тато скрипач, то мені здається, не стати музикантом надзвичайно складно. Чи пам'ятаєте той перший момент, коли вийшли до свого оркестру? Да, я дуже пам'ятаю. Дякую вам за запитання, за поздоровлення. Реально, я думаю так, що коли мені вже було десь біля 4 років, я вже точно мріяв стати диригентом. Дома, серед друзів, батьків, це абсолютно була така тема, що Дмитро буде диригентом, він хоче бути диригентом. Десь около, коли мені було... А це не було нав'язано? Ні, абсолютно. Просто це було нав'язано з самим життям, бо я з 3 років фактично жив в Харківському театрі опери і балету, де працювали батьки, потім в Дніпрі в театрі. Мене можна було знайти до школи або в балетному залі, або в оркестровій ямі. А не було перетягувань з боку батьків, де бути? Ні. У мене таке було виховання. Якщо я б сказав, що я буду там математиком чи фізиком, також не було б ніяких проблем. Тільки там у мене була така сплошна двойка, тому я ніяк не міг туди піти. Я був захоплений в музику з дитинства. Це, мабуть, тому, що був такий стиль життя, але спосіб. Але я закінчив спочатку музичну школу як піаніст, потім як кларнетист, потім став займатися диригуванням. В мене не було абсолютно другої думки. Я знав, що буду диригентом, я хотів це, і як цьому ж до цього йшов. В 9 років десь батько, видатний скрипаль, славетний концертмейстер, це окрема така професія, концертмейстер оркестру. Почав займатися зі мною вже по моєму проханню маленькими партитурами оркестровими. Для мене саме головне було навчання, це перше заняття з батьком, а потім, коли я вже 6 років працював в оркестрі оперного театру, грав на кларнеті, я бачив, як проводиться весь цей процес спілкування диригента з оркестрантами і оркестрантів з диригентом. Тому що ви були і по той бік, і по абсолютно. Цей бік, розумієте? Тому що сьогодні велика проблема є, Сергій Іванович, можна сказати, коли випускаються студенти диригентських факультетів, вони за своє життя, яке проходять в консерваторії, мають реально співпрацю з реальним оркестром, я не знаю, може там 6 годин набереться за півроку. Це нічого. Потім вони приходять в реальний оркестр, і не розуміють, що відбувається. В класі вони так диригували, 2 роялі грали. Все було класно. Все було чудово. Приходять на оркестр, піднімають руки, а нічого не грають. Що таке? Чого вони грають? А я виріс в цьому, я все це бачив. І коли я став перший раз за пульт диригентський, у мене ще не було свого оркестру, це було Дніпропетровське. Ми зібрали такий спеціальний проєкт новорічний. Був оркестр біля 100 чоловік. І ми грали полонез з опери Євгенія Онегіна, там ще щось. Я вийшов к оркестру, були репетиції, я вже знав, що все гаразд. Я вийшов, включилися всі софіти, об'явили там симфонічний оркестр, диригент. І в мене чуть обморок не був. В мене стало так трястись права нога, як прямо зараз пам'ятаю. Я стояв тільки на лівій. Тому що, головне, що руки не тому, що я навіть чогось боявся. Ні, для мене було таке справді відчуття, що я йшов 25 років к цьому, і от я стою за пультом, і в мене так прямо переклинило. Але сьогодні вже все гаразд, багато років я хвилююсь, як і люба творча людина, хвилююсь перед виходом на сцену. Але тільки ти робиш ті перші кроки від куліси до пульта, все це остається там за кулісами. А насичений ти тільки творчістю, тільки вагою зробити це таке фантастичне, можна сказати, дійство, коли то, що задумав композитор, через музикантів, через диригента переходить до публіки. І якщо переходить, значить концерт удався. Переходить, є в нас телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Добрий день.
Добрий. Знаю, бажаю успішного гарного концерту і хочу відповісти, ну це квітучий жасмин, гарна назва, так? Я, чесно, дуже погано чую те питання. Спитали, чи правильна відповідь, що це просто гарна назва. Супер, неправильно. Заплутали ми наших телеглядачів. Знаєте, із трьох варіантів вже два назвали. Оба були неправильні, залишився один, але все ж таки подобається другі назви, не та, що правильно. Будемо чекати нових дзвоників. Що, 298-7191 телефон нашої студії. Ну, але я пропоную трошки підтримати наших телеглядачів. Є ось такий гарний нас-диск. Зможете мати у своїй колекції. А диск ми традиційно розігруємо творчо, тому що любимо ваші поетичні рядочки. Отож, заміксуємо поетичні рядки такі слова. Бурко, Логвін і Диригент. 298-7191 телефон нашої студії. Вдасться вам, отримаєте подарунок цей диск, навіть трішки згодом і розповімо, що саме у ньому. А зараз дивимося фрагмент. Повертаємося до студії. Традиційно з'явився в нас телефонний дзвіночок. Алло, добрий день. Алло, добрий день ще раз. То пані Марія, так перша дзвонила. Отож. Вас вітаю, бажаю вам всього найкращого, я теж бажаю. Але не дивуйтеся, бо то я зі села, а знаєте, село без сіли ради. Значить, лишається третя відповідь. Якщо ви не проти, я би хотіла, щоб моя внучка пішла на ваш концерт. Значить, третя відповідь – це тому, що зараз цвіте ясмин. Вибачте, але ми в студії не чуємо зовсім жодного каже, слова. Каже, що зараз цвіте жасмин. Зараз цвіте жасмин. І відповідь.
Це правда. Ура! Жасмін цвіте, але це не та відповідь, яку я маю на увазі як вірну. Але жасмін цвіте, це правда. Так, ну що? Ніхто не знає правильної відповіді. Давайте ще раз нагадаємо три варіанти. Дамо ще один шанс. Давайте я нагадаю, яка програма цього концерту. Давайте. Ми будемо виконувати в першому відділенні перекладення для камерного оркестру квартета Едварда Гріга. І також зіграємо його славетну пісню «Сольвейг». Після антракту ми виконаємо вперше у Львові серенаду для струнних австрійського композитора Роберта Фукса. Дуже така чудова лірика для коханих, я би так сказав. І закінчимо нашу програму разом з нашою гостю із Києва, прекрасною музиканшою, концертмейстером групи ударних Національного симфонічного оркестру Радіо України Оленою Шабельською, п'єсою сучасного латвійського композитора Георгія Палециса, яка зветься «Квітучі жасми». Отака програма. Ну, я вже думаю, точно цей глядач, який зараз на зв'язку, мусить знати правильну відповідь. Алло, добрий день. Добрий день. Хочу дати відповідь. Давно чекаємо трубці. Ми слухаємось. Це твір, який має таку назву. Абсолютно точно. І цей твір ми будемо виконувати 4 червня у філармонії. Приходьте, будь ласка, послухайте. Тим більше, я так розумію, що квитки ви вже виграли. Ура! Залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати квитки. Ось таке було складне запитання від одного диригента, я старався. Наступне запитання буде від іншого. Ваше запитання до наших глядачів. Два квиточки на розіграш. Ну, ще вертаючись до такого складного запитання про жасмин, Дмитре, ви трошки розповіли, що це авторський твір композитора. Латвійського, так? Латвійського, так. І ви окремий дозвіл просили у нього для виконання у Львові, наскільки я зрозумів. Так, так. І тому так це все тяжко нам іде, власне. Так, так. Ми тільки не просто. Один раз виконували у Дніпрі з нашим оркестром «Пори року». Це публіка була дуже-дуже задоволена, але у Львові це буде в перший раз. І нам, ваше запитання. Нам дуже приємно, дякуємо. Дякуємо вам. Ну, не зовсім пов'язано з таким настроєм, можливо, весняним, але історичним таким, можливо, екскурсом. Екскурсом, так, до таких постатей наших, як до Шевченка. Неочікувано. Абсолютно неочікувано, а можливо, для когось вже це вже відомо, тому що... Хто з вами спілкувався, вже точно правильну відповідь буде знати. Улюблений інструмент нашого... Велетня думки нашого генія, улюблений інструмент, який він дуже любив, який він любив слухати, і мав навіть окремі висловлювання щодо сприйняття цього інструменту. Ну що ж, Шевченкіада розпочата, три варіанти відповідей. Це дійсно складне запитання. Будуть варіанти? Я думаю, що не будуть. Не будуть варіанти. Google вам в допомогу. 298-7191, телефон нашої студії. Але можемо дати. Три варіанти. З'явилося бажання. Ну що, давайте. Бандура, кобза, віолончель. Неочікувані варіанти. Ну, чекаємо на вашу правильну відповідь. Бандура, кобза, віолончель. Ну, а я дуже хочу поговорити з вами, так як два диригенти з різних частин України, про традиції диригентів. Не є таємницею, що у вас є такий особливий перстень, який вам перейшов в породу. Розкажіть, що він вам допомагає, як він допомагає, коли ви його одягаєте, чи є він з вами? Звідки у вас тільки багато інформації про мене? Дійсно, коли я ще був дитиною, мій батько, як я вже казав, там дуже класний скрипаль, концертмейстер оркестра, у нього були такі дуже красиві, тонкі пальці. І він, скільки я себе пам'ятаю, носив такий перстень з чорним камінням гагатом. Мені він страшно подобався, але цей перстень. Але я не пам'ятаю свого батька без нього. Коли батька не стало, це дуже трагедія була така для всієї родини, тому що дуже рано він в самому розквіті творчому в 54 роки пішов в життя. Я вже був на той час 9 років головним диригентом оркестра. Я став носити цей перстень тільки на концерт. Я ніколи не одягаю ні для яких свят чи якихось там важливих подій, тільки на концерти. Де б я не виступав, в Німеччині, Ізраїлі,
Україні, різних місцях нашої країни, в Казахстані. Я зараз де б я не був, завжди цей перстень на концерті зі мною. Він мені допомагає, і я знаю, що такий зв'язок з батьком. Я так думаю. А може про мій перстень? Обов'язково. Дмитро, то ви не маєте свого перстня тут? Та ні, я ж не на концерті. А це взагалі запитання могло би бути також мати кількох відповідей. Де він, звідки цей перстень? І яким чином він, власне, у Львові? Ну, я не буду зараз ускладнювати, так би мовити. Ні, ну розповіть, я ж розповів. Але справді... Я зрозуміла, в диригентів це перстні, навіть не диригентські палички. Ні, усі, ні, палички це символи. Слухайте, палички це взагалі саме таке просте, без чого точно можна бути, абсолютно. Особливо диригуючи камерним оркестром. А от якісь такі фішечки, вони дуже важливі. Ну, я зрозуміла. Ти як колеги, то в обох перстні. Ну, але повірте, що це дійсно символічні речі, тому що цей перстень придбаний в Боготі, мною особисто, в Колумбії, після одних застролей оркестру. А, застролі? Я думав, що ви там щось купляти їздили спеціально. Ні, це не були тури. Ось звідки спонсорування оркестру. Колумбія має таку дуже специфічну таку історію, що там купляють взагалі. Ну, вони, до речі, ображаються, коли їм це говорять. Вони кажуть, ви поїдете в Голландію, ви подивіться по вулиці, що там відбувається. Ну, да. Тому що в нас там було три тури. Так, плавно перейшли в іншу концепцію. Але про диригентів. Але ми в цій темі, ми не є спеціалісти. Люба, але ви знаєте, що дійсно диригенти – це така професія, яка має різні аспекти. Ну, деякі особистості люблять себе в цій професії, так само хтось себе любить в музиці чи в чомусь іншому. Важлива якість є в диригента те, наскільки він любить оркестр. І я властиво цю якість бачу в нашому гостеві, в Дмитрові, тому що любити оркестр – це та засада, яка дає адекватну реакцію. Все потім, звичайно, публіка, аудиторія. І я от сьогодні мав можливість фрагментарно бути на репетиції, і мені дуже імпонує той стиль співпраці, роботи. Дякую, Дмитро, дякую, справді. Це завжди цей досвід, це завжди якесь порівняння з традиціями, і це дійсно в кращих, так би мовити, традиція, як педагог, це кажу, як керівник оркестру. Як професор. Музиканти це відчувають. Ну, і не тільки музиканти, і глядачі відчувають. Алло, добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звати Іван, телефоную зі Львова. Радий вітати гостей. Хочу подати відповідь на запитання. Будь ласка. Може, було запитання, на якому інструменті грав Тарас Григорович Шевченко, так? Так, інструмент. Знаєте, я пригадую, що він в Тарасу ніч вписував кобзу, то я думаю, що він на кобзі грав. На чому? На кобзі? Ваша відповідь? Або бандура. Кобза або бандура. А один конкретний варіант? Отож, ваша відповідь? Ви кажете, тільки одна має бути відповідь, так? Одна, тільки одна, правильно. Один. Так, один інструмент. Це не виключає любові до інших. Так, отож. Я думаю, що на кобзі. На жаль, відповідь не є правильною. А звідки ви знаєте? Зрій Іван ще нічого не сказав. Здогадуюсь. Ви маєте правильну відповідь, напевно. Напевно, ви хочете цей приз отримати, так? Я дуже хочу, щоб хтось з телеглядачів його отримав. Тут нагадую 298-7191, телефон нашої студії, а ми дивимося відеофрагмент. Thank you.
Власне, шквал емоцій на сцені і шквал емоцій у студії. Маєте можливість прокоментувати трішки, сказати, що ми мали можливість прослухати фрагмент. А, я думаю, наших глядачів запитують, думаю, нічого цього не студе. Це розкішний твір Альфреда Шнітки, концерта Гросса номер 1 для камерного оркестру, солістів. Це ми грали у Дніпропетровську і в Києві з Мирославою Которович, донькою видатного українського скрипаля Львів'янина Богдара Которовича і Сергія Топоренка, його учень. Був дуже складний, дуже цікавий концерт, але така музика, яка потребує яких знань про це не просто музика для задоволення. Дякую, що ви поставили цей фрагмент. Для того, щоб глядач сприйняв музику, мусить бути підготовка всякому разі. Для такої музики точно. Я ще хотіла повернутися до такої теми важливої на даний момент. Це класична музика і шоу. Тому що зараз це є дуже популярно, модно. Окремі певні музиканти із складів оркестру стають дуже популярними завдяки шоу, та й самі оркестри перебазовуються, перебудовуються і підлаштовуються під потреби публіки. Як ви до цього ставитесь? Чи бачите плюси чи мінуси в таких концепціях? Я думаю, що вам говорити, ви арт-директор фонду, дуже серйозного фонду, ви буваєте в світі, ваше біонале в Венеції. Дякую, Сергій Іванович. І багатогранність діяльності. Питання цікаве, але відповідь на нього дуже проста. Я вважаю, що музика не повинна розділятися по національності, по композитора, по жанру. Є якісна музика, є цікава музика, є неякісна і не цікава. Тому, коли мене в 10-му році вперше запросили подорогувати в Києві великим симфонічним оркестром разом з видатним музикантом світу, на жаль, вже покійним, який є засновником славетної групи The Purple, він приїжджав до Києва, це був один концерт. Я спочатку подумав, що ні, я не зможу це зробити, це не мій жанр, це не мій стиль. І Джон Лорд, це цей великий піаніст, який був композитор та засновник групи The Purple, написав в 67-му році концерт для великого симфонічного оркестру, рок-групи та органа. І оцей концерт ми виконували в Києві в Палаці Україна. Але я повністю занирнув, можна сказати, в цю музику, я повністю, вона стала моєю. Тому що це розкішна, шикарна музика і жанр, це шоу такого, да, рок-музика. Приїхала рок-група з Великобританії, приїхав Джон Лорд, приїхали вокалісти з Європи, яких він привіз з собою. Ми зробили це, для мене це була просто шикарна, класна музика, без жанру. Коли мій товариш Олександр Пономарьов, наш співак естрадний, запросив зробити з ним серію концертів з великим оркестром і з його групою, плюс це були такі ювілейні його концерти, ми зробили в Палаці Україна, ми зробили в Одеській опері. Я це робив з задоволенням, бо це також якісна, класна музика. Потім Олександр Малінін, з яким ми робили багато концертів, вперше був у 1996 році. Я вважаю, що якщо музика є музикою, то жанр не має ніякого значення. Якщо це шоу тільки раді шоу, то я ніколи в цьому не приймаю участь. Ну так ми плавно переходимо до теми. Думаєте? Абсолютно. Я взагалі за те, щоб музиканти були синтетичними. Зокрема, з прикладу нашого оркестру, музиканти грають всі, можуть виконувати всі стилі. І класичний, і музика бароко. От зараз були експеримент на фестивалі «Віртуози», що смички взяли барокові. І так, грали. Так. Але коли Святослав Вакарчук запрошує нас на свої проекти і вважає, що це один з тих оркестрів, з яким йому дуже приємно виступати, ми завжди залюбки, а починали ще з Тараса Чубая. У нас був прекрасний проект «Золоті хити минулого тисячоліття». Тобто також рок-групи відомі, і в нас є свої аранжування, ми маємо прекрасну свого. Це фактично проекти, на які глядач піде. А тепер хочеться... До речі, кожен рік я граю на джазовому фестивалі у Дніпрі з нашим камерним оркестром абсолютно джазову програму. В липні цього року цей джазовий фестиваль вже набирає таку міжнародну значення міжнародне. І у нас буде концерт з відомою американською співачкою джазовою Деборе Браун.
Абсолютна музика, ну я скажу, не традиційна для камерного оркестра, не традиційна для мене. Але ми вже в роботі, я вже бачу, що це буде класно. Ми чекаємо на його приїзд. І тому знов таки це абсолютно другий жанр. Але це класна музика, це класний виконавець славетний. І ми зробимо все для того, щоб це було класно для публіки. Ну, власне, публіка на це піде, тому що 100%. Це імена, це цікаво, це ноу-хау. А тепер хочеться говорити про класичну музику і про фестивалі класичної музики. Зокрема, фестиваль, який ви організовуєте, «Музика без кордонів». Дякую вам за запитання. Дійсно, в Дніпрі вже шостий рік став дуже сильно на ноги і вже розправляє плечі, можна так сказати, міжнародний фестиваль музичного мистецтва «Музика без кордонів». Я є художнім керівником цього фестивалю, а президентом є ректор Дніпропетровської академії музики, класний піаніст Юрій Михайлович Новіков. Я скажу тільки одне, що за 6 років в Дніпрі з нашим оркестром, фестиваль, який я очолюю, симфонічним, приїжджали такі славетні музиканти з усього світу, які не приїжджали навіть до Києва. Вони напряму їхали тільки до Дніпра. Це були перші їх приїзди в Україну і від'їжджали обратно. Бо цей фестиваль є сьогодні на карті міжнародних фестивалів музичних дуже поважний. У нас були, ну, тільки що уїхав Антон Бараховський, це перший концертмейстер оркестра Баварського радіо, головний концертмейстер. До цього був Борис Бровцін, який є в Лондоні видатним скрипалем. Жак Може, перший тромбон Парижської опери. Це зараз я багато-багато можу ще сказати, але... То лейнап серйозний. Абсолютно. І цей фестиваль є такою візитівкою вже Дніпра сьогодні. І я дуже пишаюся тим, що ми змогли зробити цей фестиваль. Це вже 6 років цей фестиваль, що він йде 3-4 такі сегмента на протязі року. Публіка чекає на цей фестиваль, чекає, які будуть програми, які будуть війна. Кожен, хто приїжджає до артистів, помимо, зокрема, концертів, робить ще обов'язкові мастер-класи зі студентами. Рівень консерваторії Академії музики став значно вищий за цей час. Тому що це і є музика без кордонів, коли приїжджають такий синтез. Студенти, професійні музиканти і музиканти вищої ланки. Фактично середовище, в якому формуються ці міжнародні цікаві проекти. Так, нові, тому що нові. Це дуже-дуже важливо. Вся Європа, увесь Захід музичний живе за рахунок фестивалю, тому що кожне маленьке місто, де є там 15 тисяч жителів, має свій музичний фестиваль. І це найголовніше. Є у нас телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Добрий. Добрий. Чудових гостей у студії. Дякую вам за вашу роботу. І хотіла би попросити вас повторити питання. Щодо Шевченка. Який один з найулюблених інструментів, можливо, не з найбільш улюблених інструментів Тараса Григоровича Шевченка? Бандура, кобза, вілончель. Я думаю, що відповідь бандура. Знову ж таки, ні, дякуємо за дзвінок. А тепер хто запам'ятав правильну відповідь? Варіантів залишилось небагато. 9-1 телефон нашої студії. Ну, а ми підійшли до такої рубрики, яка називається «Бліц». Традиційно ставлю чимало запитань, щоб більше і краще знати про гостей, які прийшли до нашої студії. Отож, три речі, за які найбільше вдячні Богу. Прошу. Так. Ну, талант і віра, і любов. Саме життя. Саме можливість займатися улюбленою справою та любов. Чи був у вашому житті переломний момент, який змінив ваш світогляд? Ні. Коли я став диригентом. Як змінився ваш світогляд? Ну, я був скрипалем, став диригентом. Скрипаль, тобто сам інструменталізм, я так вважаю, мислить одною стрічкою, яка написана в нотах. Диригент мислить партитурою. І в житті також. Глобальнішими матеріями. Так, більш вертикаль. Чи забобонні ви? Да, так. Що саме? Які у вас є такі нюанси, в які дуже вірите? Не це скажу. Чорна кішка? Це... Не скажу. Таємниці у вас. Одному таємницю пробачимо диригенту, іншому вже ні. Добре, я сказав чесно, так, все достатньо. Чи є у вас забобонні? Ну, є невеличкі. Які? Поділіться. Цікаво. Навіть складно сказати, але налаштованість на щось і, очевидно,
навіть дрібнички, вони також мають якийсь свій психологічний вплив. Якщо собі задумуєш щось і щось відбувається позитивно, значить все добре. Добре. Ваше хобі поза творчою роботою? Зізнавайтесь, бо буду питати сама. Ну, скажу, у мене є два хобі. Я дуже полюбляю машини, я люблю дуже керувати машиною, я маю там декілька таких... Ретро. То ви маєте колекцію, розкажіть. Ну, колекція – це дуже громко, там у мене є декілька старинних автомобілів. Я дуже люблю куховарити, якщо б я не став диригентом, то я думаю, що я був якийсь шеф-кухарем. Як Росіння, так? Ваша страва коронна від шефа? Багато. Все, що зв'язано з м'ясом, я думаю, так я скажу. Все, що зв'язано з м'ясом, я можу готувати і так. Достатньо смачно. У мене швидше, що зв'язано з рибою. Добре, тоді продовження. Ви вже фактично відповіли на наступне запитання. Якщо б не музика, то реалізовували б себе як? Як журналіст. Журналіст, так? Так. Якої сфери? Якщо не музика, я просила поза творчістю. Поза творчістю. Хай Дмитро скаже, я подумаю. Ну, якщо куховарство, це ж таке ж творчість. Я вже багато років займаюся менеджментом. Я є директор Пінчук-арт-центру в Києві. До цього я був одним із засновників та директором рекламної агенції. Це все в прошлому віці. Але в цьому разі я розумію, що це те все, що збирається по крупинці і допомагає вам в одному. Абсолютно. Тому що тримати приватний оркестр – це є доволі таки складна справа. Абсолютно. Ваші перші думки і дії, коли прокидаєтеся вранці? Коли сьогодні репетиція? А якщо репетиції немає? Особливо, коли сьогодні репетиція, в якому місті, з яким оркестром? Оце перше питання. Де я? Тому що я десь 3 ночі мінімум в тиждень провожу або в потягу, або перелітаю в самоліт, в літаку. Я постійно в подорожі. Постійно, якщо мене питають там друзі, так а де ти живеш? Ти в Києві, во Львові, в Дніпрі? Чи в Європі? Я кажу, найчастіше це або літак, або потяг. Там я живу. В всякому разі, ви зазначали про те, що живете на два міста. На Київ і на Дніпро. Чи можна додавати вже Львів? Можна додавати Львів. Якщо це не тільки стосується того, що ви зараз у Львові знаходитесь. Можна сказати таку таємницю маленьку. Ну так, для мене, може, ніякої таємниці. Я вже придбав у Львові дуже гарну квартиру. Живу тепер у своїй квартирі, коли приїжджаю до Львова. Мені дуже подобається це місто, дуже подобається район, де я вибрав собі квартиру. І я вважаю себе... Пильнуйте за диригентом, може буде вашим сусідом. Він може оказатися вашим сусідом. Ваша відповідь? Щодо? Перші думки і дії, коли прокидаєтеся вранці? Встигнути записати те, що я маю зробити того дня. Ти поки не зробив. І перед тим, як ми перейдемо до останнього запитання, зробимо інтерактив. Є в нас телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Добрий день, алло. Добрий день. Добрий. Це дзвонить постійний глядач Андрій зі Львова. Слухаємо. Хочу вам всього найкращого побажати і спробувати відповісти на питання. А може улюблений інструмент Тараса Григоровича Шевченка – віолончель? Ну, це було очевидно, тому що залишилась та відповідь. А чи знаєте його фразу, яку він говорив стосовно того інструменту? О, фразу вже трошки згодом. Це ви ускладняєте, так нечесно. Що ж, в будь-якому разі квитки ви виграли, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати, ну а ви продовжите думку. Квитки чи диск? То квитки. Диск у нас розігрувався. До речі, та, ще у нас є 5 хвилин для креативних людей, нагадую, диск подарую тому, хто заміксує поетичні рядки «Три слова». Диригент, Логвін і Бурко. 298-7191, телефон нашої студії. Дуже хочеться послухати ваші рядки. Ну і останнє запитання у нашому блі... А ви хотіли додати до Шевченка? Відповідь, і дійсно була фраза Шевченка, крилата фраза, що якби я двічі був рабом, я би втретє продав би себе в рабство за віолончель. Ось так, тепер будете знати більше. Поїхали. Продовжіть фразу. Коли щось іде не так, як планувалося, найкращий вихід – це? Ну, якщо без жартів, то найкращий вихід – проаналізувати. Щось відбулось не так, і потім зробити правильно. Ну, а якщо жартями, то забути про це. А чи є взагалі така міра, робити правильно чи неправильно? Так, є. Для мене це дуже важливо. Я дуже пунктуальна людина, я дуже потребую від своїх співлеглих, щоб ми робили точно, якісне, дотошне. І для мене справа завжди була важливіша, ніж якісь стосунки за лаштунками роботи. А можна напівжартом?
У кожному жарті є доля жарту, тому можна. Ну, якщо щось не так, потрібно порадитися з дружиною. Ага. Дружина вам сьогодні скаже, що вона про це думає. Що таке мудра людина? Я так не зміг відповідати. Після такої епічної відповіді я пропоную ще переглянути невеличкий відеофрагмент. Що ж, лічені хвилини залишаються до завершення нашого ефіру. Я щиро дякую, що завітали до нашої студії. Маєте таку гарну нагоду запросити всіх на концерт, який відбудеться в неділю. Ось так виглядає міні-афішка у моїх руках. Ну і запрошення, прошу. Дмитро, запрошуємо, так? Давайте запрошуємо, тому що дійсно, по-перше, це цікава програма. По-друге, це найкращий камерний оркестр України, я так вважаю, віртуози Львова. Програма для закоханих, програма для тих, хто любить красиву музику. Точно. Я можу сказати з впевненістю, що ті, хто прийдуть, не пожалкують об этом. Приходьте, будемо чекати на вас. Я тільки додам, що чудовий диригент, чудова Дмитро робота. Дмитро Логвин і Сергій Бурко. Я вам щиро дякую за цей гарний настрій, успіхів, звершень вам. Ну і вам гарних вихідних. Побачимось. Па-па. До побачення. Дякую, як завжди.